3 травня сумський ЦНАП святкує свій день народження. Рівно 11 років тому з'явився структурний підрозділ Сумської міської ради для надання якісних адміністративних послуг в комфортних умовах. Стартували з 13 фахівцями і послуг надавали більше 80. За цей час колектив збільшився майже в 10 разів і адмінпослуг вже надають до 500. Сумчани вже й забули, як доводилося бігати по всьому місту по тих чи інших адмінпотребах. ЦНАП зробив свою справу. Прийом, оброблення та видача документів та надання кінцевого результату – все по вищому ґатунку. Якщо говорити про те, що яка кількість коштів надійшла до бюджету за цей період, ну за 11 років, то це становить уже більше ніж 160 мільйонів. Якщо говорити, скільки ми адміністративних послуг надали, то це вже більше ніж 3 мільярди. Опрацювали 11 тисяч звернень, прийняли від організації підприємств 55 тисяч листів. Ну, працюємо далі, розвиваємося, здійснюємо всі заходи для того, щоб надавати послуги за життєвими ситуаціями. Тобто за однією заявою ми маємо можливість прийняти на декілька видів послуг. Це і стосується отримання вперше паспорта, ID-картки, і зразу ж можна отримати ідентифікаційний код для дитини. Те, що стосується е-малятко, 10 послуг за однією заявою. Це і реєстрація народження, і отримання унікального номеру, і ідентифікаційного номеру, і допомоги на народження і реєстрацію місця проживання, тобто такий великий потужний комплекс послуг. І на сьогоднішній день більшість послуг надається в електронному вигляді через портал Дія, але ці всі послуги необхідно комусь опрацювати, опрацьовують наші спеціалісти. З днем народження колектив ЦНАПу прийшов привітати сумський міський голова Олександр Лисенко. Подяки за вдячність справі, слова підтримки і вдячності за непростий труд на користь сумської територіальної громади. ЦНАПівську команду пан міський голова характеризує так. Це об'єднання талановитих, серйозних, грамотних, розумних, порядних людей, які першими зустрічають мешканця, коли у нього виникає або проблема, або бажання, або процедура вирішення якогось питання. Ви приймаєте спочатку на ресепшені, потім з відповідним направленням або в електронну чергу, або безпосередньо вже в кабінет для вирішення і розробки процедури вирішення питання. Колектив ЦНАПу приймає поздоровлення від суб'єктів надання адмінпослуг. Це і поліція, і ДСНС, і Держкадастр, Пенсійний фонд і багато інших. Вони партнери і однодумці. А попереду багато нових викликів. Команда ЦНАПу у повній бойовій. Колективу низько в ноги треба поклонитися, оскільки вони не здаються. Якщо ми якісь плани чи мрії там бачили, скільки у нас там мрій, налаштували наші працівники. Якщо ми їх ставимо собі на завдання, то ми їх виконуємо. Ми досягаємо того результату, який ми запланували. Ну, колектив не боїться навантажень. І якщо десь якісь нові послуги з'являються, то ми з радістю їх беремо. Невеличка перерва на урочистості і знову всі по місцях. І тільки центральне фоє ЦНАПу нагадує на вулиці Британській, 21, свято.